13 квітня Православна Церква згадує пам'ять ікони Богородиці «Живоносне джерело», преподобного Іпатія Печерського та святителя Іони, митрополита Київського і всієї Русі чудотворця. У 5 столітті в Константинополі поблизу так званих «Золотих воріт» знаходився гай, присвячений Пресвятій Богородиці. В ньому було джерело з давніх давен, прославлене дивами. Але поступово це місце заросло чагарником, а воду затягло мулом. Одного разу воїн Лев Маркел, майбутній імператор, зустрів в цьому місці сліпого, безпорадного подорожнього, що збився з дороги. Лев допоміг йому вийти на стежку і влаштуватися в тіні для відпочинку, а сам відправився на пошуки води для освіження сліпого. Раптом він почув голос: «Цар Лев, піди під покров цього гаю, зачерпни води, яку там знайдеш, і напої нею спраглого. Тину ж, яку знайдеш в джерелі, поклади на його очі, потім ти дізнаєшся, хто я, що я освячую це місце. Я допоможу тобі незабаром спорядити тут в ім'я моє храм, і всі, що будуть приходити сюди з вірою і закликатимуть моє ім'я, отримують виконання своїх молитов і повне зцілення від недуг». Коли Лев виконав все йому сказане, то сліпий негайно прозрів і без провідника пішов до Константинополя, прославляючи Богоматір. Це чудо відбулося при імператорі Маркіані. Після його смерті на імператорський престол зійшов Лев Маркел. Він згадав про дивовижне явлення Божої Матері і наказав очистити джерело і покласти кам'яне коло, над яким був побудований храм на честь Пресвятої Богородиці. Імператор Лев назвав це місце «Живоносне джерело», адже на ньому явилася цілюща благодать Божої Матері. Згодом у 6 столітті імператор Юстиніан Великий довго мучився водяною хворобою. Одного разу опівночі він почув голос: «Ти можеш повернути собі здоров'я, якщо нап'єшся з мого джерела». Цар не знав, про яке джерело каже голос, і впав у відчай. Тоді Божа Матір явилася йому вже вдень і сказала: «Встань, цар, йди на моє джерело, випий з нього води і будеш як раніше здоровий». Хворий виконав волю Богородиці і незабаром одужав. Вдячний імператор спорудив біля храму, влаштованого Львом, новий чудовий храм, при якому згодом був створений багатолюдний монастир. У 15 столітті відомий храм Живоносного джерела був зруйнований мусульманами. До руїн храму приставили стражника турка, який не дозволяв підходити до цього місця. Поступово строгість заборони пом'якшала, і християни поставили там невелику церкву. Але і вона у 1821 році була зруйнована, а джерело засипане. Християни знову очистили руїни, відкрили джерело і, як раніше, черпали з нього воду. За султана Махмуда православні отримали деяку свободу здійснення богослужіння. Вони скористалися нею, щоб втретє спорудити храм над живоносним джерелом. У 1835 році з великим торжеством патріарх Костянтин у співслужінні 20 архієреїв і при великій кількості прочан освятив храм. При храмі влаштували лікарню і богодільню. Щорічно в п'ятницю Світлої Седмиці Православна Церква святкує оновлення Константинопольського храму в честь Живоносного джерела. За статутом цього дня здійснюється чин водосвяття з пасхальним хресним ходом. Преподобний Іпатій Печерський жив в середині 13 століття. Це був тяжкий для Русі час, коли після навали полчищ хана Батия 1240 року Древній Київ був повністю зруйнованим. Зазнала жорстокого руйнування і свята Києво-Печерська обитель. Дикі орди завойовників не пощадили ні кам'яних монастирських стін, ні церкви Пресвятої Богородиці Печерської, ні людей. Кого вбили, кого взяли в полон. Багато ченців розбіглося по лісах і печерах. Саме в цей час преподобний Іпатій Целебник невпинно трудився, вдень доглядаючи за хворими, а ночами перебуваючи в молитві і майже без сну. З їжі вживав він тільки хліб і воду, і то в невеликій кількості. При ретельному служінні монахам і в хворобах преподобний Іпатій сподобився благодатного дару зцілювати хвороби. Всі, хто страждали від різних недуг, отримували зцілення, вдаючись до молитовного заступництва святого Іпатія. Нетлінні мощі преподобного Іпатія, лікаря і цілителя, спочивають у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Святитель Іона, митрополит Київський, Московський і всієї Русі чудотворець, народився в місті Галич в благочестивій християнській сім'ї. У 12-річному віці юнак прийняв постриг в одному з галицьких монастирів, звідки прийшов в Московський Симонов монастир, де багато років виконував різні послухи. Згодом Іона був поставлений єпископом Рязані і Мурома.
У 1431 році помер святитель Фотій. Через 5 років після його смерті за доброчесне і святе життя митрополитом Київським, який на той час проживали в Москві, був обраний святитель Іона. Коли новообраний митрополит вирушив до патріарха Йосипа II в Константинополь, щоб прийняти поставлення на митрополію, то виявилося, що незадовго до того Ісидор, за походженням болгарин, вже був присвячений на руську митрополію. Недовго пробувши в Києві та Москві, Ісидор відправився на Флорентійський собор, де прийняв унію з католиками. За це собор руських архієреїв і духовенства скинув митрополита Ісидора, і той змушений був таємно бігти до Риму. На його місце одностайно був обраний святитель Іона. Посвячення його з благословення Константинопольського патріарха Григорія III вперше відбулося руськими архієреями в Москві. Святитель став стверджувати благочестя серед паствы, словом і ділом зміцнюючи православну віру в країні. І при своєму високому сані він, як і раніше, не залишав особистих чернечих подвигів. За труди на благо Церкви Христової святитель Іона удостоївся від Бога благодатного дару творення див і прозорливості. У 1451 році татари несподівано підступили до Москви, спалили околиці і готувалися до нападу на місто. Митрополит Іона з кліром здійснював хресний хід по стінам міста, зі сльозами благаючи Бога при порятунок міста і людей. Бог почув його молитви, і в свято положення ризи Пресвятої Богородиці в рядах татар сталося сум'яття, і вони в невідомому страху кинулися навтюки. Митрополит Іона помер у 1461 році, і відразу при гробі святителя стали відбуватися численні зцілення. Він був останнім митрополитом у Москві, що мав титул Київського і всієї Русі. Наступник його на кафедрі іменувався вже Московський і всієї Русі. У 1472 році мощі святого митрополита Іони були знайдені недлінними і покладені в Успенському соборі Кремля.